Під час робочої поїздки в межах Закарпатської області очільник краю відвідав одне з релокованих до Закарпаття підприємств із Запоріжжя. Зараз ми знаходимося у Берегові. Це підприємство, яке релоковано з Запоріжжя. Воно займається пошиттям, в тому числі, як бачимо, плитоносок і інших різних матеріалів для спецформи, для якихось особливих там замовлень. Релоковано воно з міста Запоріжжя разом з відповідним устаткуванням, як ми бачимо, і вже успішно місяць функціонує. Зараз на підприємстві працює 61 фахівець, з яких близько 50 – місцеві спеціалісти. Інші – внутрішньопереміщені особи. Планують розширення до 150 співробітників. Приймають на роботу всіх бажаючих. Не дивлячись на велику кількість внутрішньопереміщених осіб, проблема з робочою силою залишається. Тож збираються її вирішувати на обласному рівні. Ми знаємо, що є ініціативи президента і відповідні програми уряду щодо будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб. На території Закарпаття планується близько 100 тисяч квадратних метрів. Це буде, ми вже приблизно визначили локацію таких будівель. Це буде в Хусті, Виноградові, Мукачеві, Ужгороді. Є попередні земельні ділянки. Ми очікуємо фінансування від центрального бюджету. Відповідно, також є програма щодо викупу житла. Це близько 500 квартир, які також будуть надаватися внутрішньопереміщеним особам. Віктор Микита закликає всіх об'єднатись та долучатись до роботи і тим самим підтримувати не тільки економіку краю, а й всієї України, які в свою чергу допомагають нашому війську забезпеченням, яке наближає всіх до перемоги.